Компанія Даноша започаткувала новий проект «English Level Up» на підтримку ініціативи президента Петра Порошенка та проголошення 2016 роком англійської мови в Україні. В рамках цього проекту 4 лютого відбувся перший семінар для вчителів англійської мови Скалицького, Галицького та Жидачівського районів під назвою «Чому іноземцям легше вдається вивчати та спілкуватися англійською мовою». Захід розпочався з ознайомлення цехів механізації та біогазового заводу товариства «Даноша», де присутні мали можливість побачити на власні очі виробничі потужності компанії та послухати презентації соціальної діяльності товариства. А відтак, після так званої екскурсії, усі запрошені відправилися до готельно-ресторанного комплексу «Чорногора», де і відбувся семінар. Ми збираємося сьогодні відрекомендувати такий досить хороший проект, який встановлений на теренах нашої держави Європейським Союзом. Цей проект називається «Etwinning Plus», де вчителі англійської мови отримують можливість спілкування англійською з носіями цієї ж мови і отримують різні проекти до реалізації підвищення знань англійської мови. Ми хочемо посприяти підвищенню мотивації учнів у вивченні англійської мови, каже координатор проекту Іванна Якубовська. А вчителів надихнути на творчий підхід у навчанні та показати, що англійську можна вивчати цікаво та легко. Агрокомпанія ініціювала запрошення до участі в семінарі представників програми «Etwinning Plus», яка є проектом по співпраці з європейськими школами. Планується, що учасники програми «English Level Up» зможуть ближче познайомитися з гостями навесні під час наступного семінару. Я дуже рада, що в нас прийшов такий семінар, що ми змогли презентувати цю програму. Даноша просто виступає ініціатором, так якби запрошуючою стороною, програма «Etwinning Plus» по співпраці з європейськими школами. Ініціатор є Євросоюз і також за підтримки Міністерства освіти України. Ми домовилися про наступний семінар, вони зможуть приїхати на терени Калущини десь в квітні. І це буде чудове продовження, тому що вчителі отримують практичне навчання, як працювати з цією програмою, хто може бути учасником, бо практично кожна школа, яка має більш-менш технічне оснащення, тобто комп'ютер та інтернет, зможе підключитися, познайомитися з учнями та вчителями європейських шкіл, розробити якийсь спільний проект і навіть виграти грошові гранди. Головний координатор по розвитку кадрів компанії «Аксон» Софі Брокоп-Хамерсков розповіла про особливості системи освіти в Данії та поділилася власним досвідом вивчення англійської мови, акцентуючи на трьох основних чинниках успішності дітей. Отож, якщо підсумувати всі ці три основні складові, перше – це є активна фізична діяльність, що через гру ведеться навчальний процес, і навіть іноді цей процес може здаватися просто грою. Друге, це є відкритість, іноді можна сказати, що це навіть рівність вчителя і учнів. Звичайно, що є якісь рішення, які має приймати старший, але безпосередньо це є відкритість. І третя така завершальна складова – це є командна робота, яка залучає і вчителя, і дітей до спільного процесу. Варто зазначити, що екскурсія та семінар проводилися суто англійською мовою. На заході вчителі також отримали й домашні завдання – обдумати, яким чином можна покращити викладання англійської мови в українських школах уже сьогодні. А по завершенні семінару всі присутні обговорювали різноманітні питання, обмінювалися досвідом та щиро ділилися враженнями. Мої враження не перевершені. Вона би хотіла запросити Софі до нас у Верхню, щоб навчила трошки наших дітей, розповіла про систему освіти. Ну, мабуть, нам це допоможе, нашим дітям, нашим вчителям. Надзвичайно сподобалося мені семінар, почерпнула для себе багато корисної цікавої інформації і просто в піднесеному настрої варто дуже, щоб більше доводити інформації до наших людей і також ми в свою чергу будемо цю інформацію дітям доводити.